Ну і повертаємося до теми Північного потоку-2. Детальніше про те, чи підтримують Україну в Штатах і що нам пропонують, ми розпитаємо в очільника «Нафтогазу» Юрія Вітренка. Він з нами на прямому зв'язку. І, пане Юрію, добрий вечір, я вас вітаю. І одразу перше запитання до вас. Відповідно до угоди Україні обіцяють надати 1 мільярд доларів на розвиток зеленої енергетики та на підтримку енергобезпеки, ну і також 70 мільйонів доларів на підтримку енергетичних проєктів. Це трохи менше, наскільки я розумію, за ту суму, яку щороку отримує Україна від транзиту російського газу. От проясніть, будь ласка, ситуацію із цими виплатами. Мається на увазі разова підтримка України і взагалі чи рятує це нас? Ну, взагалі, тут, чесно кажучи, не зрозуміло, про що взагалі йдеться мова, тому що просто є загальна декларація про створення такого фонду. Дійсно, Україна, по-перше, зараз отримує від транзиту набагато більше кожного року, це 1,5-2 мільярди доларів, і має отримувати ще більше. Крім того, Україна набагато більше витрачає зараз на виплати по так званому зеленому тарифу, це там приблизно 1,5-2 мільярди доларів, тому взагалі не зрозуміло, про які кошти йдеться мова і чим вони і наскільки вони можуть допомогти Україні. Особливо це виникає питання в контексті того, що ми неодноразово, або, скажімо так, постійно наголошуємо, що Північний потік-2 для нас це проблема безпекова, а не економічна. Тобто для нас головне – це забезпечення безпеки нашої країни. І ми розглядаємо Північний потік-2 як загрозу якраз національній безпеці, а не як питання просто грошей. Пане Юрію, буквально кілька годин тому з'явилася заява голови «Газпрому», можливо, ви вже ознайомились, яка звучить дуже неоднозначно. «Газпром» начебто готовий навіть збільшувати обсяги транзиту, але зважаючи на економічну доцільність і стан ГТС. Як це розуміти? Ну, по-перше, це можна поєднати з заявами Путіна, які лунали до цього, які полягають в тому, що фактично вони хочуть, щоб Україна домовлялася напряму з Росією. Але ці домовленості історично, і Путін на це теж натякав або згадував навіть прямо, вони включали і імпорт російського газу. І так завжди було, що росіяни наполягали, щоб ми купували дуже багато російського газу за ціною, яка є значно вищою за ринковою. І наслідком всього цього було те, що ми насправді сплачували в середньому на 5 мільярдів доларів більше за російський газ, ніж ми отримували за транзит. Так ось таке продовження транзиту або такі послуги з транзиту, в статті яких Україна має ще доплачувати Росії, нам не потрібні. Ми зараз витрачаємо менше на весь імпортований газ, ніж ми відповідно отримуємо за транзит. Тобто зараз Україна є в плюсі, ми отримуємо гроші в український держбюджет. Якісь домовленості, які призводять до того, що гроші з України йдуть в Росію, мільярди доларів, нам не потрібні. І, пане Юрію, якщо Росія прогарантує транзит на тих самих умовах, як і зараз, ще на 10 років, такий варіант, така конфігурація нас влаштує? Росія нам гарантувала безпеку в межах цього підписаного Будапештського меморандуму. Нам Будапештський меморандум номер 2 не потрібен. Ми не можемо вірити ніяким гарантіям Росії. Після того, як вони всі ці гарантії таким дуже цинічним способом про них просто взяли і забули. І здійснили військове вторгнення в Україну. І останнє питання не можу не задати, але ми завжди в країні тримаємо у голові план Б. І от якщо говорити про план Б, Стокгольмський арбітраж – це варіант? Ну, в даному випадку у нас в контракті з «Газпромом» цюріхський арбітраж, але за шведським правом. Але я думаю, що це не велика різниця. Дійсно, в нас залишаються можливості і для юридичного захисту. І це не тільки арбітраж цей в Цюріху, це і можливість оскарження в європейських антимонопольних органах, і європейських судах. І ми всі наші можливості юридичні, зрозуміло, будемо використовувати. Для захисту національних інтересів. Тому що ми національна компанія, і ми маємо захищати у даному випадку національні інтереси. Я вам вдячна, Юрій Вітренко, голова «Нафтогазу» із Вашингтона, про домовленості щодо Північного потоку був із нами на зв'язку.